Найцікавіші час новин, головні факти на 12:45. Директору та відповідальному за пожежну безпеку табору «Вікторія» поліція оголосила підозру та за статтею службове недбальство, що призвело до трагічних наслідків. Покарання передбачає ув'язнення до 7 років. Вчора ввечері близько 200 батьків, дітей та активістів зібралися біля одеської мерії з вимогою зустрічі з представниками влади, аби ті сказали, хто відповідальний за встановлення у таборі протипожежної системи. Оскільки ніхто до мітингувальників не вийшов, люди почали штурмувати будівлю. Це спровокувало сутички з правоохоронцями. Обидві сторони застосували сльозогінний газ, а з боку мітингувальників у напрямку мерії полетіла світлошумова граната. Люди вгамувалися після призначення зустрічі з міським головою Одеси Геннадієм Трухановим на сьогодні на 14-ту годину. Нагадаю, у ніч проти 16 вересня вщент вигорів корпус муніципального дитячого табору «Вікторія». Загинули троє дівчаток, ще двоє дітей зараз знаходяться у лікарні. Табір відремонтований за 33 мільйони гривень. Його урочисто відкрили на початку червня. Як з'ясувалося, новітня пожежна сигналізація вартістю 11 мільйонів не працювала. Обидві сторони застосували газ після того, як з'явилися, як в народі кажуть, тітушки. Тобто, ми не знаємо, хто ці люди, і це загострило конфлікт. Наш ребенок увидел з другого корпуса, що воспламенилось, секунда, і він побіжав спасати дітей. И еще одна девочка, которая сейчас в реанимации, к сожалению, она со второго этажа спускала вот так вот детей. И благодаря двум нашим детям, меня что очень поражает, что дети спасали детей. Где в этот момент была охрана? На сході країни ситуація загострилася. Бойовики почали активніше обстрілювати українських військових, та, на щастя, втрат немає. За минулу добу окупанти 35 разів відкривали вогонь. Неспокійно було в районі Авдіївської промзони. Там бойовики гатили з мінометів 82-го калібру та гранатометів. Також на Донеччині під ворожий мінометний дощ потрапили Майорськ та Піски, а на Луганщині дістались Кримському та Новотошківському. На Приморському напрямку з 82-мм мінометів ворог відкривав вогонь на підступах до Широкіного та Павлополя. А факти застосування противником гранатометів зафіксовані біля Богданівки, Водяного, Старогнатівки. І маємо чергові докази використання російських безпілотників на окупованій території. Напередодні в зоні проведення АТО впав непілотований «Орлан» російського виробництва. Українські військові його побачили, але збити не встигли. Через технічний збій системи «Орлан» впав сам. Його корпус і двигун російського виробництва електроніка родом з Тайваню. У штабі АТО підтвердили, такі безпілотники росіяни часто використовують на Донбасі для розвідки і коригування вогню артилерії. Коштує такий безпілотник недешево – 11 мільйонів гривень. Чи став світ новим і що це означає для України? На це питання намагалися відповісти 350 політиків, економістів, філософів, художників та президентів з усього світу, учасників 14-ї конференції Ялтинської європейської стратегії, яка завершилася напередодні ввечері у Києві. Один з найголовніших моментів, на думку засновника ЄС Віктора Пінчука, Україна не повинна втрачати віру у відновлення територіальної цілісності і має продовжувати шукати шляхи для досягнення цієї мети. Багато уваги учасники приділили ситуації на Донбасі, зокрема питанню розміщення там миротворців ООН. Президент України Петро Порошенко, виступаючи на конференції, зазначив, що миротворча місія на всій окупованій території Донбасу та на українсько-російському кордоні має стати гарантом виконання мінських домовленостей. Йшлося також про ще одну загрозу нашій країні – корупцію. Прем'єр Володимир Гройсман у своєму виступі зазначив, що Україна за останній рік суттєво просунулася у подоланні цієї біди. Міжнародні політики запевнили, Захід підтримує Україну, однак тепер нам варто ставати енергетично незалежними та продовжувати реформи. Про це заявила колишній держсекретар США Кондоліза Райс. Але найважливіше – не впадати у вічі і не опускати рук. Якщо ви добре попрацюєте, то у новій конструкції Євросоюзу Україна знайде своє місце. Потрібно продовжити реформи, необхідно боротися з корупцією, адже вона підриває ваш імідж. Це треба міняти дуже швидко. Ми сподіваємося, вам це вдасться. І Україна стане привабливішою для європейських партнерів.
завершили дискусії засновник конференції Віктор Пінчук та модератори Річард Хас, Фарід Захур та Стівен Саку. Вони згадали, які глобальні прогнози давали торік на під час 13-ї Ялтинської європейської стратегії. Тоді головними загрозами у світі була війна у Сирії, Північна Корея та непевність щодо ймовірного президентства Дональда Трампа. Цього року досвідчені модератори також висловили свої передбачення про те, яким буде світ за рік. Серед головних викликів – Брексіт. Щодо українсько-російської війни, експерти не передбачають глобальних зрушень, однак Україна може розраховувати на підтримку світової спільноти. І ще ніхто із поважних гостей не сумнівається – ЄС повернеться в українську Ялту. Ми перевіримо ваші прогнози на наступній конференції. Так що, наступного року у Ялті? Електронні гаджети поступово просочуються у школи у Харкові з початку навчального року. Одна зі шкіл поголовно замінила звичайні паперові книги електронними. Діти у захваті, не треба тепер носити важкі портфелі та головне – навчитися із сучасними гаджетами цікавіше. Підтримує таку ініціативу Міністерство освіти, яке зобов'язало видавництва з цього року поширювати в інтернеті електронні версії шкільних підручників. От тільки, як зазвичай, добра справа може перетворитися у справжню муку. Працюють електронні книжки зі швидкістю черепахи. Чому, розбиралась Тетяна Доцяк. Ось піду я від коша до коша показувати, як ставити хатину. Віднедавна підручник з української п'ятикласника цієї приватної школи виглядає ось так. Електронна читалка, яка замінила паперові книги з цього року офіційно й поголовно. Діти у захваті. Гаджети для них, кажуть, природніші, ніж традиційні книжки. Легче от таке носити і розвиватися по такому, чим носити вот такі вот учебники, які ще можуть порватися, вони тяжелі. Головна причина введення новації – здоров'я дітлахів, кажуть у школі. Портфель п'ятикласника має важити не більше 3-4 кілограмів. Насправді ж, легших за 5 кіло не знайти. А звідси сколіоз, хвороби серця, нервової системи і втомлюваність. Українська мова, історія, географія, геометрія, біологія – ось таку важку купу книг школярам доводиться щодня носити в школу. Інша справа – ось такий гаджет. В ньому може вміститися чи не вся бібліотека, а важить він всього 300 грамів. Електронна книжка не псує зір дитини, сторінка не підсвічується і має ефект паперу. Заряд тримає майже місяць. А от погратися у гаджеті не вдасться. З ігор тут лише шахи. Головна різниця від тих же айпадів. Завантажують підручники з сайту видавництва чи школи, або ж у шкільній бібліотеці. Можна просто сидіти і будь-яку книгу навіть відкрити в інтернеті. Тобто, коли ти носиш з собою куча учебників, це не дуже удобно, це тяжело. А коли у тебе в руках є там планшет або електронна книга, це достатньо удобно і комфортно, можна швидко переключитися з одної на другу. Серед плюсів ще й економія. Одразу доведеться викласти кілька тисяч гривень. Однак вже за кілька років пристрій окупиться. З гаджетами діти охочіше сприймають інформацію. Та не менш важливо, це примушує розвиватися і вчителів. Чим раніше ми туди прийдемо, тим легше нам буде жити в цьому світі. Вот, да, сегодня, еще раз говорю, много проблем, связанных с форматом, со стоимостью, с родителями, которые считают, что мы же там страницы перелистывали, закладки делали, пальцы, значит, слюнявили для того, чтобы страницу эту перелистнуть. Да, конечно, это здорово, но... Но я думаю, що ми від цього нікуди не дінемося. Та кілька тижнів експлуатації електронного пристрою показали головний недолік. Перелистуються сторінки зі швидкістю черепахи. Дитина не встигає, урок затягується. От, по квадратикам він грузиться. Скільки так відкривається сторінка? Ну, може відкриватися минут 10, може за минуту. Причина – невідповідний формат, а інших електронних версій немає. Саме такими їх поширюють видавництва. Це одна з найбільших друкарень України. Тут кажуть, такий формат – вимога Міністерства освіти. Перевести в інший коштує грошей і часу. Дуже важко переносити у формат EPUB. Якщо, наприклад, робити підручник у форматі EPUB, то на це може піти близько 2 тижнів. Актуальніше витратити час на розробку мультимедійних книжок з 3D-зображеннями та голосовим звучанням, кажуть у видавництві. Тож у цій школі довелося засукати рукава й кожен підручник переформатувати у прийнятний вигляд. Роботи ще до нового року. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбієв, Факти, ICTV.
Справжній ажіотаж напередодні викликали публічна лекція легендарної Маріни Абрамович. Її називають хрещеною матір'ю такого жанру сучасного мистецтва, як перформанс. Саме вона понад півстоліття тому довела, люди рідко себе контролюють. Якщо дати їм у руки небезпечні предмети, нічого не забороняти, вони теж можуть стати небезпечними. Маріну Абрамович до столиці запросив фонд Віктора Пінчука у рамках 14-ї щорічної зустрічі ЄАЕС. Найбільшими фанатами 71-річної мисткині виявилися підлітки та студенти, які заради її виступу вистояли довжелезну чергу. Матеріал за 10 секунд. Біля Міжнародного центру культури і мистецтв черга, як колись, за найбільшим дефіцитом. І це за півтори години до виступу Маріни Абрамович. Ці молоді люди приїхали з Харкова спеціально, щоб побачити кумира. Дуже круто. Не боїться показати те, чого боялись би інші люди. Ну, якщо я потеряю сознання на її лекції, я буду щаслив. Втрачають в неї такі перформанси на рівні фізіології, на рівні психології. Ну, інколи це мистецтвом назвати не можна. У залі місця займають бігом, і це буквально. Лекція безкоштовна. Пінчук арт-центр організував її в рамках 14-ї зустрічі ЄС. І зареєструвалось на неї більше людей, ніж міг вмістити Жовтневий палац. 4,5 тисячі лише за 2 доби. Марина Абрамович – одна із найкрутіших перформерів світу. Потрапити безкоштовно на її лекцію – це майже нереально. Кожна поява на публіці супроводжується містикою, адже вона з легкістю грається із найсильнішими людськими почуттями. Зібрати таку аудиторію для балканської мисткині неважко. Вона виступала і перед 54 тисячами. Її дійства у когось можуть викликати огиду та у поціновувачів справжнє захоплення. Вистава, яка зробила її надпопулярною, додала сивого волосся. Саме Маріна у 70-х провела експеримент, давши публіці різні предмети і дозволивши робити із нею усе, що завгодно. Жахіття тривало 6 годин. Я була вся в крові, плакала. Я подивилась на себе у дзеркало, у мене з'явилося сиве волосся. Відтоді я змушена його фарбувати. І я зрозуміла, публіка могла мене вбити. Минуло 30 років, перш ніж я збагнула, що ви можете дати людям як інструменти, щоб вбити, так і засоби, щоб підняти їхній дух. Під час лекції вона більше розповідає про своє бачення мистецтва і ролі у ньому митця. А неподалік у Пінчук арт-центрі на виставці «Крихкий стан» представлена її робота «Генератор». Відвідувачам зав'язують очі, вдягають навушники. Це робить людей уразливими, водночас сконцентрованими на порожнечі, що насправді нелегко. Вона зірка у прямому сенсі цього слова. Їй 71, а у неї неймовірна енергія. 2 години вона невтомно розмовляє з молоддю, яка спрагла до її слів. Вона приклад для наслідування для багатьох жінок, хоча насправді для нас усіх. Вона щедра, сильна, точно знає, чого хоче і ніколи не здається. Людське тіло і відчуття для Абрамович – головні джерела натхнення. Для митців вона виписала спеціальний маніфест, головна думка якого – митець повинен страждати. Страждання – це найперші рушії роботи. А от у депресії бути не повинен, бо це хвороба, яку слід лікувати. А ще митець не повинен кохати іншого митця, красти у нього думки, натомість має пропагувати еротичні ідеї. Митець має бути еротичним. Митець має бути еротичним. Митець має бути еротичним. Для митця важливо не лише те, як він проведе своє життя, а й те, як він помре. Він має помирати без страху і злості. Для похорону треба детально розписати сценарій, бо це останній витвір митця. У Київ Абрамович за 2 візити закохалась. Каже, країна у стані трансформації може викликати лише захоплення. Публіка аплодувала і стоячи, і ставала в чергу за автографами. Ольга Чайко, Георгій Жиліч, «Факти», ICTV. В Україні триває бабине літо, щоправда, у західних областях воно супроводжується грозами. На півдні ще можна засмагати, там до 33 тепла і ані краплі з неба. Завтра погода буде сонячною по всій країні, щоправда, спека минає. Принаймні, на заході та півночі встановиться приємна прохолода до 18-20 градусів тепла. Мешканцям півдня та сходу, принаймні до середини наступного тижня, можна розслабитися і ловити останні сонячні промені. Такими були головні теми випуску. У 18:45 дивіться «Факти тижня» з Оксаною Соколовою, а ми побачимось завтра о 8:45. Хорошої неділі.